Унаслідок масованого авіаційного удару окупанти РФ 17 вересня на Сумщині знеструмлено об'єкти критичної інфраструктури. Їх підключили до систем резервного живлення. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. Ворожими шахедами були атаковані об'єкти енергетичної системи. Постраждали населені пункти Охтирського, Конотопського, Сумського районів. Акціонерне товариство «Сумиобленерго» повідомило, унаслідок авіаудару по енергетичній інфраструктурі знеструмлені споживачі Білопільської, Лебединської, Буринської, Путивльської, Тростянецької, Великописарівської, Краснопільської дільниць. Екстрені служби працюють на місцях. Провадиться заживлення електромереж.